Вітаю всіх слухачів. Це програма «Крим Реалії», спільний проєкт Української служби Радіо Свобода та Українського радіо. Мене звати Олена Бадюк. Крим гарний, він оточений океаном з 4 боків. Так висловився про окупований півострів президент США Дональд Трамп. Він зазначив, що колишній американський президент Барак Обама змусив Україну відмовитися від Криму. І коли президент Зеленський вперше зустрівся з президентом Путіним, він сказав, що хоче 2 речей – повернути Крим і щоб Україна стала членом НАТО. Він сказав, це не дуже приємно, заявив Трамп. На ці слова президент США відреагував і безпосередньо Володимир Зеленський, і голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров, і представники Кремля. Чи впливає обізнаність Трампа про Крим на хід перемовин, яка підтримка потрібна Україні для повернення окупованого Росією півострова, і як питання Криму може бути врегульоване в межах мирного плану? Про все це сьогодні у нашій програмі. Тема дня. Президент України Володимир Зеленський прокоментував інтерв'ю президента США Дональда Трампа для видання «Політику», у якому американський лідер висловився про Крим. Зеленський пояснив, що про бажання повернути півострів він готовий сказати Путіну і на останній зустрічі, але нині для деокупації бракує сил та підтримки. Давайте послухаємо. Що стосується Криму, у нас немає сил повернути абсолютно наш український півострів Крим. І може я це і сказав на першій зустрічі. І я вважаю, що я був правий. І скажу чесно, так, у нас сьогодні немає сил на все це. У нас немає достатньої підтримки для всього цього. Але я це сказав на першій зустрічі. Думаю, я міг би це підтвердити і на останній зустрічі з Путіним. Голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров також прокоментував висловлювання президента США Трампа. Він сказав, що лише Україна та кримсько-татарський народ може визначати позицію щодо Криму. У своєму телеграм-каналі голова Меджлісу написав, що, цитую, «йдеться про суверенну рівність держав, неприпустимість загрози чи застосування сили, невтручання у внутрішні справи, обов'язок держав співпрацювати між собою, право народів на самовизначення, а також сумлінне виконання міжнародних зобов'язань. Спроби інших диктувати Україні та кримсько-татарському народу, яким має бути майбутнє Криму, просто недоречні», наголосив Рефат Чубаров. У Кремлі тим часом заявили, що слова Трампа щодо України, озвучені ним у недавньому інтерв'ю, зокрема, які стосуються теми НАТО та територій, співзвучні з розумінням влади Росії. І далі про це докладніше будемо говорити з гостями нашої сьогоднішньої програми. Першим до нас долучається пан Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи і політолог. Пане Тарасе, вітаю вас. Так, доброго дня. Ось така обізнаність пана Трампа про Крим. Як, на вашу думку, вона впливає і чи впливає взагалі це на хід перемовин, які наразі тривають? Що ви думаєте з цього приводу? Ну, це не має значення, що він говорить. Тут питання, чого вони взагалі починають всі ці розмови про мирні плани. Я вважаю, що це остання спроба частини американського естеблішменту врятувати Росію. Тому що вони бачать, що вони йдуть в колапс. Їм дуже не хочеться дезінтеграції та розпаду Росії. Тому що для США останні 150 років Росія була дуже зручною країною, яка створювала попит на безпеку, наприклад, в Європі. І тому всі ці розмови якраз з цим і пов'язані. Але тут американці зіткнулися з протиріччям своєї політики. Сама політика Трампа щодо того, що щодо контролю над нафтовим ринком веде до позбавлення Росії джерела існування. Це нафта, в першу чергу. Вони забирають у них нафтовий ринок, вони їх пресингують де тільки можливо, не роблять жодного зауваження Україні щодо ударів по території Російської Федерації, ударів по нафтогазовій інфраструктурі. Навіть вже коли СБУшники вже третій танкер топлять, пошкоджують в Чорному морі, жодного зауваження з боку Сполучених Штатів Америки немає, тому що це, в принципі, в їх інтересах.
І тут у них протиріччя в тому, що їй хотілося б і захистити інтереси Сполучених Штатів Америки, як розуміє нинішня ця адміністрація, і врятувати Росію. Але ці два завдання абсолютно неможливо виконати одночасно. І тому всі ці розмови там про Крим і все інше, вони в дійсності не мають ніякого значення, тому що Україна системно б'є по території Російської Федерації, добиваючись колапсу, наприклад, портів Новоросійська, колапсу хімічної промисловості, колапсу нафтової промисловості, колапсу енергетичної інфраструктури, що веде до ризику дестабілізації Росії. А коли в Росії почнеться дестабілізація, так питання Криму так і буде вирішено. Україна зможе його звільнити. І от Володимир Зеленський, як ми вже сказали на початку нашої програми, він зазначив, що наразі для повернення Криму не вистачає сили підтримки. Як ви вважаєте, це така тимчасова оцінка президента чи стратегічний висновок наразі, що і не буде цієї підтримки, і не буде сил ще тривалий час? Як ви вважаєте? Ну, президент, він же ж є обличчя держави. Так, він же не може зараз протирічити позиції частини американського естеблішменту, який хоче врятувати Росію. Удари ж по Росії продовжуються. Чи наноситься непоправну шкоду взагалі економіці Росії? Наносить. Чи наносить непоправну шкоду удари по танкерах, що призводить до того, що Росія може позбавитись можливості експортувати нафту через російську нафту через порти Новоросійська? Може. Чи веде це дестабілізація Росії? Веде. Але публічно, звичайно, що Зеленський буде говорити те, що комусь вигідно почути. Але ж це нічого не означає в дійсності. Сьогодні одна ситуація, завтра буде зовсім інша ситуація. І Україна працює над цим. І ще таке питання, з якого я дуже хотіла би поцікавитися вашої думки. Ми знаємо чітку позицію України, української влади щодо Криму, як і інших окупованих територій, що Україна – це її червона лінія, що вона не буде їх визнавати російськими. Водночас ми знаємо, що Росія наполягає на протилежному. Як ви вважаєте, от наразі з тієї інформації, яка є у публічному доступі, як питання Криму взагалі може бути врегульоване у мирному плані? Які є варіанти, на вашу думку? Немає ніяких варіантів, які не мають мирного плану. Він же подихає. Ну, росіяни ж нічого підписувати не збираються. Да? Ці розмови не мають ніякого стосунку до реальності. Тому що у росіян є публічна позиція, яку озвучив Путін, що Україна повинна дотримуватись так званих Стамбульських угод, яку він озвучив у 23-му році. Це і скорочення армії до 80 тисяч, і Нацгвардії 15 тисяч, без важкого озброєння, не мати можливості бити вглиб більше ніж 40 кілометрів, визнання Криму російським. Це перша його позиція. Друге, те, що Україна повинна вийти з 4 областей і офіційно відмовитись на НАТО для припинення вогню. Все. Нічого вони підписувати не збираються. Я ж говорю, це те, що ми зараз бачимо, це таке, це така остання спроба частини адміністрації Трампа, ще раз наголошую, частина адміністрації Трампа, тому що ми не бачимо в цих перемовинах Рубіо, тому що це робиться через його голову. Він бачить, як все це тоне. Він бачить, що це нічим не закінчується, і потім він вийде зовсім з іншою позицією. Так я бачу. Ну, немає ніякого обговорення. Ну, дивіться, який сенс обговорювати США щось, якщо росіяни це не збираються нічого підписувати. Ну, зараз у ЗМІ, як ми знаємо, то є такі варіанти, іноді пишуть про те, що ж там у тому мирному плані, і вже начебто не йдеться про те, що Україна має залишити навіть неокуповані території там Херсонської і Запорізької області, а про Донбас більше говорять уже, так? Ось, тобто, щодо цього. Але про Крим нічого не лунає. Ну, так це поки що не питання. Я ж говорю, Україна працює на те, щоб почалася дезінтеграція Росії. Якщо там за результатами, наприклад, українських ударів в Москві конкретно почнеться блекаут при гарному морозі, то ще питання буде, в якому стані Росія буде взагалі наприкінці цієї зими і багато чого іншого. І тоді питання Криму одразу ж виникне і буде вирішуватись військово-політичним шляхом, як і деокупація всіх
цих територій. Я говорив і продовжую говорити, що саме при Трампі Україні значно більше шансів отримати кордони 91-го року. Тому що сама політика Трампа веде до колапсу Росії. Тому що вона пов'язана з конфліктом, фундаментальним конфліктом цієї адміністрації саме по нафті та газу. Вони хочуть самі видобувати нафту і її продавати. Вони витісняють росіян з Європи, вони витісняють їх з ринків, де тільки можливо. Зараз витісняють з Венесуели. Ну і все. І на цьому фактично існування Росії припиняється. Тому не слід, різні варіанти. Росіяни вкладають купу грошей в дезінформаційні кампанії, в тому числі в західних ЗМІ. У них є гроші поки що на це. Є дуже багато журналістів, які готові підтримати таку позицію. Багато журналістів західних ЗМІ, які пишуть про Україну, раніше працювали в Москві. І багато чого іншого. Тому будуть багато розмов, але ця історія з так званим мирним планом, вона взагалі була мертвонародження самого початку. Тому що, на вашу думку, зараз це ні до чого поки що в короткостроковій перспективі точно не призведе. Дякую вам, пане Тарасе. Та дякую, що сьогодні змогли до нас долучитися. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політолог, був з нами на зв'язку. Ви слухаєте Крим Реалії. Світ має право знати. І далі до нашого ефіру долучається пан Ескандер Барієв, голова Кримсько-татарського ресурсного центру і член Меджлісу кримсько-татарського народу. Пане Ескандере, вітаю вас. Доброго дня, слава Україні! Героям слава! В сьогоднішній нашій програмі ми обговорюємо заяви, які нещодавно пролунали про Крим. Зокрема, почали з заяви Дональда Трампа про те, що Крим гарний і оточений океаном з 4 боків. І продовжили, звісно, також і реакцією пана Зеленського, який сказав про те, що наразі не вистачає для деокупації Україні сил та підтримки для деокупації Криму. Конкретно він про це зазначив і згадували і заяву голови Меджлісу кримсько-татарського народу Рефата Чубарова, який сказав про те, що лише Україна та кримсько-татарський народ, власне, можуть визначати позицію щодо Криму. І тут би я хотіла ще додати одну заяву, яка пролунала від міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова. Він заявив, що всі непорозуміння зі Сполученими Штатами Америки щодо України начебто вже вирішені. Що це може означати, на вашу думку, у територіальному питанні, зокрема, щодо окупованого півострова? В першу чергу, що стосується якраз таки того інтерв'ю політико, яке надавав Трамп і президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. І дійсно багато хто звернули більшу увагу про те, що він сказав, що Крим, він з 4 сторін омивається океаном. Тобто, тут мало хто звернув увагу на інше. Він в тому ж інтерв'ю сказав про те, що треба миритися з тим, що силою, що у Росії достатньо сили для того, щоб з тою силою, яку використовує Російська Федерація. І тут якраз таке питання з'являється інше. Питання в тому, що Трамп як лідер колись свободного світу, багато хто ще вважає, що все ж таки Сполучені Штати Америки, Європа – це вільний світ. І тут якраз таки починає заявляти про те, що треба миритися з силою. Тобто не силою права, а з правом сили. Тобто тут питання пов'язане з тим, що де знаходиться право в інтерв'ю, де знаходяться два ключових принципи. По-перше, перший ключовий принцип – це територіальна цілісність, яка закріплена уставом ООН. І другий ключовий принцип – це вільна попередня згода, яка передбачається Декларацією ООН з прав корінних народів. І тут якраз таки, коли ми говоримо про Крим, це стосується як територіальної цілісності України, так і попередньої вільної
згоди з корінним народом. І не відбувається, от в той заяві не відбувається якраз таки ні передбачається ні думка українського народу і української держави, і в тому числі корінного народу. Тому наше завдання продовжувати говорити про те, що якщо ми хочемо в майбутньому жити в мірі, в світі, в якому все ж таки силу має право, то тут якраз такі ці країни, ці гаранти, як і Сполучені Штати Америки, мають робити все, щоб право мало силу. І це якраз таки пов'язано з цими інституціями, які були створені після Другої світової війни. І ці міжнародні нормативні акти, які були прийняті. А скажіть, будь ласка, як ви нам вважаєте, треба яка постійно підтримка повторювати. потрібна Україні для боротьби за Крим наразі, оскільки президент України визнав, що її недостатньо, ну ми і самі це розуміємо, так? А яка потрібна саме? Що потрібно Україні для боротьби за Крим? Ну, в першу чергу, Україні потрібна підтримка економічна, фінансова підтримка, і економічна фінансова підтримка і підтримка зброєю. Тому що дійсно, якщо ми проаналізуємо, то на початку повномасштабної агресії не було своєчасної, адекватної підтримки. І дійсно, зараз з'являється питання щодо людей. А якраз кожний день ми можемо, якщо не будемо адекватно забезпечені і зброєю, і в першу чергу збройною підтримкою з боку цивілізованого світу, то ми дійсно будемо більше теряти цих людей, які мотивовані, які досвідчені, які можуть дійсно захищати не тільки Україну, а в цілому цивілізований світ. Це перше. Друге, дійсно дуже важливо, щоб був економічний вплив на Російську Федерацію. І дійсно ми бачимо зараз результати, ми бачимо, як реагувала політичний істеблішмент Російської Федерації, в тому числі і на намагання, скажімо, зробити економічні санкції самим же Дональдом Трампом. І якщо пам'ятаєте, то тоді пропонувалося три варіанта, три пакета. Він обрав такий середній, тобто не саме такий потужний. І ми одразу ж побачили, яка реакція була з боку Російської Федерації. Ну і третє, тут якраз таки дуже важлива консолідація, все ж таки консолідація цивілізованого світу, в тому, щоб дійсно як можна більше тиснути на Російську Федерацію і економічно, і дипломатично. І у нас буквально хвилинка залишається, пане Іскандере, але не можу вас не запитати. От зважаючи на ці обговорення і дані, які з'являються у публічному просторі щодо мирного плану, так званого, так і щодо територіального питання, так чи інакше ми чуємо, так що там про Донбас йдеться, про Херсонську, Запорізьку області. Якщо раніше там говорили про юридичне визнання, якби цих територій за Росією, зараз вже лунають така інформація, такі дані про те, що вже начебто Росія готова просто за лінією фронту, так, знову ж таки, наскільки готова, це велике питання, але принаймні така інформація лунає. Щодо Криму не лунає такої інформації, і як ви вважаєте, в який момент в Україні може з'явитися можливість звільнити Крим? Ну, справа в тому, коли ми говоримо взагалі про справедливий мір, ми маємо про відновлення територіальної цілісності України. І якраз таки та можливість, яка зараз є, якщо це буде адекватна підтримка міжнародного суспільства і в першу чергу Сполучених Штатів Америки, то вона відбудеться. Справа в тому, що багато хто, і в тому числі в цих мирних планах, які існують, починають там робити корейський сценарій, але давайте ми просто проаналізуємо, як що робить Росія. І якщо ми візьмемо Грузію, Молдову, візьмемо Карабахську проблему, тут якраз таки Росія спочатку захоплює частину території, а потім намагається або анексувати, або все одно контролювати цю територію, а потім продовжує свою агресію, або намагається впливати повністю на політичну систему.
І так і може бути і з Україною. Крім того, якщо ми говоримо про корейський сценарій, то навіть і Південна, і Північна Корея, вони не є анексованими і іншими країнами. І вони між ними є дійсно проблеми, але вони не анексовані. Що стосується ситуації в Україні, то Росія сьогодні чітко заявляє про те, що ці території, які вона зараз контролює, вона внесла даже в свою конституцію, що ці території як території Російської Федерації. Тому тут навіть такий сценарій ми не можемо розглядати. І наше завдання дійсно всі дуже сильно устали. Дійсно є багато проблем і економічних, і інших, але питання в тому, що від у Російської Федерації теж ці сили вони не постійно є, і дійсно ми бачимо і вплив і економічний, і те, що робить ГУР по відношенню до стратегічних об'єктів Російської Федерації. Це все приводить к тому, що Російська Федерація в найближчому майбутньому не буде мати можливість продовжувати війну проти України. І тоді можуть з'явитися геть інші можливості, на вашу думку, так? Так. Дякую вам. Дякую, що змогли сьогодні до нас долучитися. Ескандер Барієв, голова Кримсько-татарського ресурсного центру і член Меджлісу кримсько-татарського народу, був з нами на зв'язку. І це все на сьогодні. В студії для вас працювала Олена Бадюк. Підписуйтеся на Крим Реалії, вмикайте сповіщення про наші нові відео. Але якщо ви перебуваєте в Росії або на окупованих територіях, будьте обережні з лайками та репостами нашого контенту, оскільки уряд Росії визнав Крим Реалії небажаною організацією. Залишайтеся з нами. Кримчани мають право знати.